Автобуси з евакуйованими українцями вже на Полтавщині біля Нових Санжар. Саме в ці хвилини буси мають проїхати через пікети селян і доїхати до санаторію, де їх розселять на карантин. Повернення наших співвітчизників із Китаю перетворилося на трагікомедію. Спочатку борців у Борисполі на дозаправку о 9:30. Після злету літака з українцями та іноземцями з 8 країн на борту на Тернопільщині люди набудували барикади, провели молебень, аби евакуйованих не везли до санаторію Медобори. Кілька десятків людей, попри дощ, слухали священика та затягували пісень. Борт узяв курс не на Західну Україну, а на схід. З нами Бог, і ми відправляємо лебінь, щоб нам Боця допомогла від нас то все відвернути. Опівдні 45 евакуйованих із китайського Уханя українців та 27 іноземців приземлилися в аеропорту Харкова. Там літак через туман кружляв майже 4 години, поки не сів на смугу. І вже звідти з литовища, не проходячи митного контролю, людей пересадили в автобуси і повезли на Полтавщину в село Нові Санжари. По другий дні автобуси виїхали з Харкова, проте до медичного центру 7 автобусів досі не доїхали. Там зійнялася паніка серед місцевих, які заблокували трасу Кременчук-Полтава. Саме тоді з'явилася інформація, що українців з Уханя вестимуть у медичний центр Нацгвардії в Нових Санжарах. Згодом інформація підтвердилась, президент Зеленський про це повідомив особисто. Саме там 2 тижні мають перебувати українці та іноземці, які були в Китаї. Біля самих Санжар розгорнулися справжні баталії. Поліція нагнала спецпризначенців і БТРи. Людей почали відтісняти, аби прокласти шлях для автобусів. Зійнялася колотнеча. Ви ж понімаєте, коли прилетів вже самоліт над нашою Україною, ми вже всі під загрозою.